Івано-Франківську функціонує благодійний фонд «Грім», який створили небайдужі медики у травні 2 роки тому. На початку своєї діяльності благодійники займалися збором тактичних аптечок, проте зараз їхня робота включає в себе забезпечення тактичною та цивільною медициною першій лінії фронту, стабілізаційні пункти, медичні роти та госпіталі. Наша волонтерська організація і наш медичний штаб сформований таким чином, щоб давати не тільки допомогу тактичній медицині, а загальній медицині, які потрібні для військового. Ще раз, це є всі ліки, які є, які знають люди, напевне, в голові. І під кожну потребу кожної бригади, медика чи роти, ми їм видаємо в мірі своєї забезпеченості. Ми стараємося забезпечити 35-40% від запиту, тому що нам не вистачає коштів, щоб забезпечити 100% кожен запит. Але 35-40% – це є досить багато. За словами волонтерки Христини Максимишин, за 2 роки повномасштабного вторгнення потреби не зменшились. Проте вони дещо змінилися. Спочатку повномасштабного вторгнення ми на штабі сиділи від 10 ранку до 8 до 9 вечора, бо тому що було дуже багато запитів. Зараз їх не стає менше, просто вони йдуть чіткі. Всі медикаменти волонтери закупляють за донейти небайдужих українців. Інколи лікарські засоби надсилають закордонні партнери. Це є різні джерела, звідки вони йдуть, ці ліки. Тобто на початку війни це були донати з-за кордону, в основному це йшла гуманітарна допомога. Ми тут збиралися, її сортували по групах, розділяли на частинки і відповідно відправляли по запитах, хто нас запитував. Коли зараз, останнім часом, ми збираємо кошти і закуповуємо, наскільки можемо, по знижених цінах чи напряму від постачальників бере, або донують нам фармацевтичні компанії. Одними із закордонних поставок є оклюзійні наліпки. Це спеціальні пластирі для допомоги при відкритих ранах грудної клітки. Вони, а також інші медичні засоби, входять до тактичних аптечок, які формують благодійники. А це є от такий набір, який вже у футлярі прямо знаходиться. Це в нас є турнікет. Їх зазвичай є 2 штуки. Звичайно, тактичні ножниці, щоб розрізати тканину. Це є бинт-перев'язка. Тут у нас оклюзивні наліпки. У нас є термоковдра, ізраїльський бандаж, гемостатичний бинт. Обов'язково має бути пластир і обов'язково мають бути рукавички. Назофарингальні та декомпресійні голки. Це мінімальний набір засобів, який бієць з собою бере, виходячи на нульові позиції. Звернутися по допомогу до волонтерів можна через соцмережі, а отримати відправлення у найближчому пункті видачі пошти. В нас начальники медичних частин батальйонів, рот, бригадні медики нам надсилають в наш канал. Ну, ми вже маємо зв'язок практично з кожним медиком, який є на передовій. Нам скидають запити. Запити бувають в різних формах. Це різні месенджери, це є електронна пошта. Це може бути в нас запити офіційні, які йдуть від частин, і по їхніх запитах ми передаємо медикаменти вже по їхньому місцю, де вони перебувають. Волонтерка благодійної організації Христина Максимишин каже, що запити про допомогу до волонтерів надходять щодня та з усієї України. На початку повномасштабного вторгнення хотіли всі, все і зразу. А зараз від медиків ми отримуємо список, який чітко, ясно, лаконічно прописано те, що їм зараз необхідно. Окрім того, благодійники намагаються підтримувати здоров'я бійців вітамінами та медом, які додають у відправлення з медикаментами. Уляна Никулюк, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Рай».